Добрий вечір. UA Донбас продовжує вас інформувати. Мене звати Сергій Окішев. Зі мною працює Наталя Маленка. І про новини спочатку стисло. В Костянтинівці на вулиці Богдана Хмельницького відбулася перестрілка. Денис від страху постріляв у нього. У 19 школах Волноваського району учні 4 класів понад місяць навчаються без підручників. Без підручників важкувато, особливо перший тиждень, коли ще ми не знали, як чекати, чого чекати. Сапери ДСНС разом із спеціалістами Данської служби з розмінування обстежують територію поблизу селища Тошківка. Працює у нас на цій ділянці 23 чоловіка. Це разом з керівником робіт, а також медичним розрахунком. Сьогодні в Костянтинівці на вулиці Богдана Хмельницького відбулася перестрілка. Чоловік з вогнепальним пораненням знаходиться в хірургічному відділенні 5-ї лікарні. Про це телефоном журналістам Суспільного розповіла головна лікарка Костянтинівської центральної районної лікарні Олена Груденко. Подробиці далі. Перестрілка біля цього будинку почалася сьогодні близько 14-ї. На цих кадрах обласного видання «Знамя індустрії» видно, як пораненого медики відвозять до лікарні. Зараз він знаходиться в хірургічному відділенні. Дробові ранення, грудної клітки, голені, середній тяж. Стріляв у чоловіка Денис Локотош, розповіла його мати Оксана. Денис від страху постріляв у нього, з ножами гнали за ним, хотіли його зарізати. А у нас страха відстріли. Жінка каже, близько 30 людей зі зброєю сьогодні приїхали до її сина. Ці люди – його родичі. Йому стекар купив ось цей штабельний пістолет, тому що для защити. Він не думав, що на дом нападуть. Напали на дом, жену побили, ребенка вдарили. Родичі, не чужі вони нам. Родичі. Це моєї двоюродної сестри зять. Вони викрали мою дочку вже сколько моєї внучки зараз, а той меншої моєї дочки, у мене взагалі 7 дітей. А це самая меншая моя дочка. Наразі Денис Локотош знаходиться в Костянтинівському відділенні поліції. Поліцейські продовжують огляд міста перестрілки. Журналістами не спілкуються. Інспекторка Бахмутського відділення поліції Катерина Савранцева пообіцяла інформацію щодо події розповісти завтра вранці, після того, як копи проведуть перевірку. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Жительці Волноваського району, яка замовила вбивство свого чоловіка-фермера та її співучаснику, обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Про це нашому телеканалу розповів прокурор обласної прокуратури Донеччини Олексій Кіор. Встановлено, що на початку вересня жінка, не бажаючи ділити розлучення з чоловіком, що займається веденням фермерського господарства, спільне нажите майно, запропонувала знайомому позбавити його життя за грошову винагороду. На теперішній час у кримінальному провадженні двом особам повідомлено про підозру, та стосовно них обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Досудове розслідування триває, проводяться інші необхідні слідчо-розшукові дії. Нагадаю, 36-річна жінка найняла кілера для вбивства чоловіка. За розправу над ним обіцяла винагороду у 30 тисяч доларів. Про цей факт працівникам СБУ та правоохоронцям стало відомо минулого тижня. Затримали жінку у неділю при інсценуванні злочину. У 19 школах Волноваського району учні 4 класів понад місяць навчаються без підручників. Батьки щодня роздруковують або роблять ксерокопії матеріалу уроку. Чому так та коли з'являться підручники, дізнавалася Ольга Дмитриченко. Це 4 клас Волноваської першої школи. Спочатку навчального року дітям не видали підручники. На кожен урок матеріал роздруковують. Без підручників важкувато, особливо перший тиждень, коли ще ми не знали, як чекати, чого чекати. Але на батьківських зборах вирішили, що підручники потрібні. В електронному варіанті, звісно, є вдома, але на уроці треба працювати з підручником. Тому вирішили роздрукувати ось таким чином. Це з математики, так само з природознавства, з української мови. Якщо б книжка була б кольоровою і розмальованою, і була дуже красива, тоді було б
ще легше робити домашні завдання, тому що ти бачиш цю книжку і радуються очі. Цей варіант – це просто чорно-біле. Мати Тарасенко В'ячеслава Любов каже, щодня вимушена робити сину ксерокопію з книги. Ситуація з учебниками, то есть это не очень удобно ходить ксерокопить, допустим, родителям те же самые листочки, потому что по программе они разбросаны, эти листочки. То есть сегодня надо 32-я страница, завтра идет 147-я страница. То есть не поймешь, то есть целый учебник поксерить, либо какой-то один листочек, некогда, неудобно. И некоторым родителям это дорого. Сроки размыты, никто нам точно ничего сказать не может. За словами начальниці відділу освіти управління освіти, сім'ї, молоді та спорту Волноваської райдержадміністрації Ірини Жежер, забезпечити школярів підручниками мала держава. У 2016 році у Волноваському районі відбулися зміни. Усі наші заклади стали україномовними. І саме через цю причину для учнів тоді перших класів стало не вистачати підручників саме українською мовою навчання. Район був вимушений закупати ці підручники за власні кошти. У квітні місяці процедура для закупівлі цих підручників була викладена, але тендер не відбувся. Ірина Жежер каже, підручників не вистачає для близько 400 учнів Волноваського району. Це 2130 книжок. На їх закупівлю шляхом перерозподілу грошей виділили 213 тисяч гривень з районного бюджету. На сьогоднішній день тендер відбувся. Електронною системою було обрано переможця книги України. Ми первинну суму позначили 213 тисяч, але остаточна пропозиція – 193 тисячі. За словами чиновниці, підручники мають надійти до шкіл до кінця жовтня. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному. Аграрії Сватового продають цьогорічний врожай практично за собівартістю. За словами керівниці однієї з провідних агрофірм районного центру Любові Полякової, пшеницю беруть за ціною майже вдвічі меншою, аніж минулого року. Так само знизилась ціна на соняшник. При цьому вартість паливно-мастильних матеріалів залишається незмінною. Подробиці далі. У цій агрофірмі районного центру нині працює близько 80 містян. В обробітку підприємства 3700 гектарів посівних площ. Керівниця Любов Полякова говорить, цьогорічна урожайність озимної пшениці склала близько 40 центнерів, а соняшнику – понад 20 центнерів з гектару. Натомість вартість їх продукції знизилася. Ціна на пшеницю 3850, 3800, 4 тисячі. Щоб 4 тисячі, сьогодні вже такої немає. 3800 за тонну – це третій клас. Другий клас зовсім ціни немає, по ціні що третій, що другий – одинаково. Минулого року була 6 тисяч ціна, 5,5 тисяч, 6 тисяч – отака була ціна. Упали ціни тільки на продукцію нашого виробництва сільськогосподарське. Ціна на дизель, на ГСМ не впала, ціна на міндобрива трошки опустилася, але не зовсім впала. В агрофірмі порахували, скільки витратили на кожен гектар посівних площ. Клали по 9700, продамо ми тонну, при урожайності хай буде і 40-42 центнера, і продамо ми за тонну по 3800. А ціни не помінялися на те все, що нам потрібно. От і виходить, на розвиток господарства, налоги, все. Тобто, ілі в нуль, ілі, може, трошки на 1000-2, на які господарство ніяк не буде розвиватися. А це одне із невеликих фермерських господарств села Мілуватка. Обробляють тут 650 гектарів землі. З них 400 цього сезону засадили соняшником. Як розповідає директор Іван Жувака, закупівельні фірми приймають насіння по 7800 гривень за тонну. Тоді, як минулоріч, його вартість була від 9 до 10 тисяч гривень. Купили якісний посівний матеріал, купили качественні средства защиты растений, але сработало так, що ми зараз необхідно продавати збіжжя наше, тому що треба гасити кредити, розраховуватися з постачальниками нашими. Так би притримали, але ми змушені продавати зараз частину врожаю.
по невигідним цінам. Ми не піднімали в цьому році пайщикам за оренду землі, хоча кожен рік ми стараємося піднімати ціну за оренду пая. Таку цінову політику на агропродукцію, як пише портал Агроньюз, аналітики пояснюють зміцненням курсу гривні. Як зазначають аналітики, на тлі порівняно низьких світових цін на зернові українські експортери змушені знижувати ціни на пшеницю. Вона на даний момент коштує в середньому на 15% дешевше, ніж роком раніше. Якщо ж враховувати, що майже настільки ж змінилася за рік і українська валюта, то виручка українських фермерів від реалізації пшениці обвалилася в середньому на 24-28%. Наразі адвокат Саман Кривонос коментує ситуацію із ціноутворенням в аграрному секторі так. Це схоже на монопольну змову трейдерів і великих латифундистів з метою знекровити малий і середній бізнес перед запуском ринку землі. Після зняття мораторію попит на покупку землі буде фактично тільки від великих гравців ринку, що відповідно дозволить їм сформувати єдину невигідну низьку ціну за один гектар сільгоспугідь. За інформацією прес-служби Луганської обласної військово-цивільної адміністрації, цього року аграрії області зібрали рекордний врожай озимної пшениці, який склав понад 1 013 000 тонн. Для Луганщини це рекордний врожай, так як такого показника не було з 1990 року, це практично коли була вся єдина наша область, тобто такого поки врожаю на молоту не було. Юлія Щербак, новини на Суспільному. Сапери Державної служби з надзвичайних ситуацій разом із спеціалістами Данської служби з розмінування обстежують територію поблизу селища Тошківка, що на Луганщині. Розміновують сільськогосподарське поле площею 23 гектари. За якою технологією – далі в сюжеті. На цьому полі поблизу селища Тошківка, що на Луганщині, до початку бойових дій росли соняшники та пшениця. Зараз – старі окопи та бліндажі. Перед початком робіт головний фахівець відділу організації піротехнічних робіт ДСНС України Микола Дідик проводить інструктаж. Після дає команду саперам. Увага, приступити до виконання робіт. Ось такими смугами 2 метри завширшки сапери проходять вперед, шукають вибухонебезпечні предмети. Технологію розробили спеціалісти Данської групи з розмінування. У випадку, якщо ми виявимо, скажімо, протипіхотну міну, тоді ми почнемо очищати, перевіряти навколо територію квадратом 50 на 50. Якщо в цьому квадраті більш нічого не виявлено, ми просто продовжуємо попередній метод, тобто технічне обстеження території. Як проводять технічне обстеження, наші знімальники групі з міркувань безпеки показали на учбовому майданчику. Ми працюємо в рамках проєкту Державної служби України з надзвичайних ситуацій, а також Данської ради у справах біженців Данської групи з розмінування. Працює у нас на цій ділянці 23 чоловіка, це разом з керівником робіт, а також медичним розрахунком. Люди у нас працюють з усієї України. Спільний проєкт ДСНС України та Данської групи з розмінування розпочали минулоріч, каже керівник проєкту Данської групи з розмінування Михайло Чорнов. Організували постачання високотехнологічне обладнання та транспортних засобів, провели курс підготовки фахівців ДСНС України, тобто підготували саперів, підготували фахівців з нетехнічного обстеження, підготували фахівців зі знешкодження вибухонебезпечних предметів, 10 парамедиків, після чого приступили власне до операційної частини проєкту. За словами Михайла Чорнова, поле площею 23 гектари планують очистити від вибухонебезпечних предметів до травня наступного року. Сергій Окішев, Роман Царевський. Новини на Суспільному. У Золотому на Луганщині волонтери громадської організації «Країна вільних людей» роздавали жителям корм для худоби. На родину – по 2 мішки пшениці та кукурудзи. Перевагу віддавали сім'ям з дітьми, людям з інвалідністю та пенсіонерам. Гроші на реалізацію проєкту надала Організація Об'єднаних Націй. Ольга Мосієнко тримає на подвір'ї зо 2 десятки курей. Щодня вранці їх годує, потім йде збирати яйця. Сьогодні поки що 2.
150 кілограмів корму жінці надали безкоштовно. Чоловік Ольги має інвалідність. Через це її сім'я потрапила до списку на отримання меленої пшениці та кукурудзи. Цих мішків, каже Ольга, вистачить до весни. Без допомоги не вижити. Пенсії маленькі, мужу треба все время на лікарства, ми більше половини пенсії тратимо. Вот. Ну так виживаємо, то що там своє господарство є, там огород, що-то вирощуємо. Окрім Ольги, корм для худоби отримали 82 жителя селища Золоте 4. Пшениця та кукурудза пофасовані в мішках по 75 кілограмів. Ми в цей раз брали, де є двоє діток і більше. Також це мами-одиночки, папи-одиночки, люди з інвалідністю, пожилі люди старше 60 років. От, тобто найуязвимі категорії. Получила я по категорію муж-інвалід у мене. Так би я молода, я по категорії не попадаю. За мужа получила. Держим уточек, курочек і гусей. Ну, брали по чуть-чуть, тому що стріляють же. Брали тих 7 штук, щасливе число, тих 7 штук і тих 7 штук. Ну от, курочек бройлера вже порубали, а гусята і утята ж ще ростуть. За словами Олени, всього планують роздати жителям Донеччини та Луганщини, які живуть на лінії розмежування, 330 тонн корму. Аліна Ященко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. У Костянтинівці почав працювати пункт обігріву. Він знаходиться в місцевому центрі обліку бездомних. Сюди цілодобово можуть звертатися безхатьки або ті, хто проїздом в Костянтинівці. Люди можуть переночувати в пункті обігріву та поїсти. Подробиці далі в сюжеті. Вот у нас здесь все это самое, которое посуда одноразовая, стаканчики, чашечки, ну, сахар насыпил, вот чай. Чай, варення, хліб, локшина. Цим пригощають людей, які звертаються до місцевого пункту обігріву. Також відвідувачі пункту можуть випрати свої речі. Якщо чоловік прийшов на наш центр, то він може викупатися. У нас є душові, прекрасні, з гарячою водою. Може вистирати свої речі. Зимой у нас даже сушечка здесь есть, вещи быстро высохнут. Кормят, выходишь, телевизор смотришь. Пункт обігріву працює в Костянтинівському центрі обліку бездомних. Директорка центру Ольга Красікова каже, цьому році пункт обігріву відкрили місяцем раніше. Ті роки ми все время відкривали, це було ноябрь, коли вже устоявшися були морози мінус 15. Но в цьому році прийшов наказ з держобадміністрації о том, що рекомендують городам відкрити пункти обігріву до 30-го. Сентября. Годують людей в пункті безкоштовно. Працює він цілодобово. Фінансується з міського бюджету. В случае холодної погоди ми где-то 40-43 чоловіка можемо прийняти. У нас є ще дополнительні розкладушки, які ми можемо поставити. Тобто це ще будуть тоді дополнительні місця к этим 43. Працюватиме пункт обігріву до кінця квітня. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. І на цю мить у мене все. Більше новин на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Телефонуйте нам за номером, що зараз на екрані. Я ж бажаю вам гарного вечора. Побачимось.